така папочка, така от печка. Її вага 4 кг, цієї папочки. Це оці самі 86 нормативних актів органів місцевого самоврядування, котрі прийняті абсолютно незаконно з порушенням встановленої законної компетенції і котрі впливають на організацію і проведення мирних зібрань в відповідних населених пунктах. До цих 86 слід додати ще. От у мене є такі нормативні акти. Рішення про визначення порядку організації та проведення мирних зібрань в адміністративних межах Новопетрівської сільської ради. Що таке Новопетрівці? Ви, мабуть, багато хто знаєте, це інша назва Межигір'я, резиденції Межигір'я. І от там теж місцева рада, охороняючи, не знаю, що там, спокій нашого президента, вона прийняла таку річ. Тут абсолютно незаконні речі. Повідомляти треба за 10 днів до його проведення. Причому навіть не за 10 днів календарних, як в тому совєтському указі, а за 10 робочих днів. Використовувати ці учномовці заборонено. Використовувати плакати, прапори і такі інші речі заборонено. От така прекрасна нормативна акт. Взагалі, в цих, приймаючи ці свої власні місцеві порядки і положення з питань мирних зібрань, органи місцевого самоврядування включають в них жахливе беззаконня. Там обмеження за часом, за територією проведення, за віком організаторів, за кількістю організаторів, за порядком, за можливістю використання якоїсь там наочної агітації. На мій погляд, рекорд от цього маразму поставила міська рада такого собі міста Бережани Тернопільської області, котра записала, що організатори мирних зібрань повинні в кожному випадку сплачувати до міського бюджету якийсь внесок, розмір якого становиться знов-таки виконавчим комітетом. Тобто за реалізацію конституційного права в місті Бережани треба платити. Ну, чи забороняємо? Далі. Ми пропонуємо, відповідно, органам прокуратури переглянути ці 86-87 порядків і положень і вжити заходів для їх скасування. Слід сказати, що в минулому нам вдалося домогтися через прокуратуру скасування таких порядків у містах Херсоні і Запоріжжі і частково зміни такого порядку найкраще в місті Луцьк.